І на сам кінець. В Україні назвали найкращу вчительку 2019 року. Наталя Кідалова – викладачка англійської та української мови з Мелітополя. Її кандидатуру обрали у журі конкурсу Global Teacher Prize Ukraine. Це щорічна національна премія для вчителів, заснована ще 2017-го. Премія покликана відзначити досягнення педагогів не лише щодо своїх учнів, а й щодо суспільства та загалом підкреслити важливість цього фаху в Україні. 250 тисяч гривень – це головний приз для найкращої вчительки. А також її ім'ям назвуть астероїд.